Выход там, там. И там есть тоже. Ну що ж, доброго дня, чи точніше доброго вечора. Виходячи з освітлення, наявності освітлення на стадіоні у Харкові. Доброго вечора вам, шановні друзі, вашій увазі поєдинок чемпіонату першої столиці України, чемпіонату в дев'ятку міста Харкова, в якому футбольний клуб «Безлюдівка» в статусі господаря прийматиме одного з фаворитів змагань, команду «Символ». «Символ» в традиційних білих кольорах, «Безлюдівка» в помаранчевих манішках. Для вас цей матч обслуговує Вадим Коробенко. Ну і, власне, нас чекає 40 хвилин футболу, судячи з турнірної таблиці. Ну, власне, не знаю, наскільки цей матч буде конкурентним, але, тим не менше, в футболі є місце для усіх, як то кажуть. Суперник більш слабший на папері матиме можливість спробувати власні сили з більш дисциплінованим колективом. Ну і хто зна, побачимо, чим усе це діло закінчиться. «Символ» у нас у статусі гостей. З них і розпочнемо знайомити вас зі складами команд. Одразу хочу перепросити у всіх, хто спостерігає за трансляцією цього поєдинку. Матчі чемпіонату Харкова та й загалом усі матчі чемпіонатів України я обслуговую уперше, тож якщо десь неправильно назву наголос або прізвище, тож не піднімайте на сміх, не ображайтеся на мене, а краще зробіть зауваження через наших редакторів, через зворотній зв'язок з організаторами, ну і будемо виправляти подібну ситуацію. Ну, тож, в принципі, у нас все готово до старту поєдинку, точніше, ні, все ж таки обслуговує матчі чемпіонату Харкова і обслуговував їх, якщо я не помиляюся, саме на цьому стадіоні. Самий перший турнір першої столиці України – Бліц-турнір. Тоді ми приїхали в компанії організаторів, щоб заявити про себе і в інших містах України. Ну і Харків був першим містом, де ми провели Бліц-турнір. Ну, обрізка, яка від захисту, удар по воротам – це 1-0. Друзі, Сергій Комісаров забиває м'яч на другій хвилині зустрічі, капітан «Символ». Поки я тут розповідав вам свій ліричний екскурс про своє знайомство з колективами Харкова. Ну, тоді не було ні «Безлюдівки», ні «Символа». Вони вже в процесі еволюції чемпіонату в дев'ятку долучилися до великої сім'ї нашого турніру. Ну і я з радістю та гордістю відкоментую поєдинок матчу чемпіонату Харкова. Через більш як річну перерву, однак вже незнайомих поки що мені команд зараз після цієї атаки. Зараз той таки Комісаров з м'ячем, дограв до кінця захисник, нейтралізував загрозу. Продовжується атака, «Символ», м'яч з аута розігравали хлопці, здорово закидає там напрямку Комісарова м'яч гравець. «Символ» і штрафний, давайте після штрафного продовжуємо знайомство зі складами команд. На м'ячі Андрій Яковенко. Яковенко, ні, відходить він від сфери. Це не дуже добре видно ігровий номер. Ну, зараз побачимо, яке рішення приймуть футболісти «Символа». Штрафний. Удар в стінку приходиться. Тож, власне, «Символ» у гостях, номер перший у воротах Андрій Ганус, польові футболісти Андрій Яковенко, номер третій, зараз саме він вводитиме м'яч з аута, удар, не точно, від Комісарова, четвертий Роман Махлоєв, п'ятий В'ячеслав Кононов, сьомий Олександр Лукашенко, такий от прямий теска одного дуже відомого дядечка, зараз на слуху. Ім'я, прізвище Олександр Лукашенко, самі знаєте, що в топі новин світових це навчання на кордоні з Україною, в Росії та Білорусі, але то вже політика, не будемо збувати. Перепрошуємо Олександра, якщо десь ми трішки перебрали функції, порівняли, ну, пригадали такого дюжного чоловічка, який окремий конкурент. Тим часом 2-0, прекрасний удар здалеку вдався Сергієві Комісарову.
Робить він рахунок 2-0. Ну, друзі, ну, не знаю, поки що ми в дії взагалі не бачили голкіпера. Символ Андрія Гануса. Ну, не сказати, що пахне розгромом, тому що лише початок поєдинку, 4 хвилини, і 2-0 це не такий вже і приголомшливий рахунок для старту. Але побачимо, Комісарова чіпляє тут. Гравець без видівки Прочуханов Вадим отримує жовту картку за зрив перспективної атаки. Мой номер жовта карта. Штрафний. Сам винуватець на м'ячі. Розігрують штрафний футболісти символ. Ми продовжимо знайомити вас зі складами. Восьмий Артем Верлука, дев'ятий Олексій Солов, десятий Сергій Володкович, одинадцятий Сергій Лукашенко, дванадцятий Євген Кочетигов, чотирнадцятий Олексій Волобуєв, п'ятнадцятий Владислав Моспан, шістнадцятий Василь Бурлака, тридцять третій Олександр Іванов, високий пресинг зараз який від символ. Сорок п'ятий Юрій Сагайдачний, 77-й Сергій Комісаров, 88-й Дмитро Адаменко і 99-й Артем Тарасов. Такий от склад у нас символа. Дуже і дуже представницький удар здалеку неточно від Сергія Лукашенка. Безлюдівка, 4-й номер Сергій Гунза, 12-й Олексій Кізім. Атака символ Лукашенко. Нейтралізовує там загрозу захисник. П'ятий Сергій Лобода, дев'ятий Владислав Мещеряков, шостий Станіслав Мушанов, другий Костянтин Пазич, восьмий Антон Пашков, сьомий Вадим Прочуханов, одинадцятий Олексій Сіненко і третій Сергій Ходін. У такому складі у нас ВК Безлюдівка, яка в принципі дуже важко хлопцям вийти з власних володів. Високий пресинг приміняє символ, хороша футзальна команда, друзі. Зараз можна зробити висновок. Колективний відбір м'яча, який призводить до удару в каркас воріт. Ну дуже жалко, що не позначено, хто голкіпер. Безлюдівки немає першого номера, немає в протоколі позначки ГК. Ну дуже важко розгледіти з трансляції. Ігровий номер на спині воротаря у жовтій формі білими літерами. Ну, вибачте, цифрами точніше. Ну, хай там як. Все ж таки в перспективі попросимо хлопців з Безлюдівки. Ще одна жовта картка, і це друга жовта картка, друзі. Це ж друга жовта картка, якщо я не помиляюся, для... Так і є. Червона картка вилучає Вадима Прочуханова арбітр. Ну, цікаво, за що саме? За відкид м'яча чи, ну, власне... Ну, менше з тим. Там рефері був поряд, напевно, не мав підстави вилучити. Аут для символ. Так от, помітно неозброєним оком, що дуже в ігровому плані дисциплінована команда, хороший колективний відбір м'яча, награні комбінації. При втраті м'яча одразу високий колективний пресинг, це є підтвердженням хорошого футзального класу. Ну і якщо ми вже заговорили за... У чому там справа? На зрительний сюди міста, пожалуйста. Не дає свисток у штрафний арбітр, відходять на потрібну дистанцію. Все, відновлюється поєдинок. Аут розіграно, Іванов з м'ячем. Через свого капітана Сергія Комісарова грає Іванов. Лукашенко, Іванов. Лукаш, стань на дальню штангу. Ну і на місці голкіпер. Здорово дістає м'яч. Воротар Безлюдівки впритулив, розстрілював гравець символа. Ну і чуємо підтримку вболівальників символа. Дуже здорово, що ходять фани на трибуни. У Києві у нас також чимало вболівальників на матчах. Є організовані групи підтримки. От, тож, власне, так, такий підхід лише прикрашає будь-які змагання. Якщо ми заговорили вже про клас і статус команд, то маємо сказати, що символ, звісно, веде боротьбу за титул
чемпіона міста Харкова, який дозволить команді поїхати до столиці України на фінальну частину Кубка України в дев'ятку, що там спірний м'яч призначає арбітр. Щось таке, я розумію, що середнє між фейерплей і ударом в пушину воріт. Ну, менше з тим. Рахунок 2-0, нагадаємо. Відзначився двічі Сергій Комісаров. Лукашенко на 11-й хвилині. Перепрошую, 11-й номер на 10-й хвилині зустрічі. Оце так гол, друзі, оце так снаряд. Ну, дуже прекрасне взяття воріт вліво від голкіпера, дев'ятку, спирака, як то кажуть. В дворі нам колись сміялися один з одного футболісти, хто був з носаря в дитячо-юнацьких школах, забороняли це робити. Ну, хто, звісно, відвідував США з великого футболу. Ну, а у футзалі це найкращий друг футболіста, удар спира. Підступний м'яч, дуже важкий по своїй траєкторії для голкіпера. Ну і хто ним володіє, так як Лукашенко, то власне здатен створити проблеми будь-якому голкіперу. 3-0, друзі, рахунок. Ну і поки що не видно, за рахунок чого Безлюдівка збирається рятувати цей поєдинок. Ну, команди зустрілися різні за класом, і це, звісно, навпаки, потрібно похвалити хлопців з Безлюдівки, тому що вони, ну, тримаються як можуть, принаймні в цьому матчі їх набагато менше і в заявці, і можливо набагато менше вони знають хитрости футзалу, міні-футболу в порівнянні з цим суперником. Ну, але знаєте, хочеш бути кращим, грай з кращими, тож власне жодна перемога, так як поразка, не вчить. Писала це ще наша велика сучасниця Ліна Костенко. Ну і звісно, вона має рацію. Тож, власне, мають якісь певні висновки зробити з цього матчу в тому сенсі, що, ну, от є нагальний приклад, як потрібно будувати гру. Можливо, щось почерпнуть і для себе футболісти з Безлюдівки. А направду, я через кілометри, через десятки, сотні кілометрів тисну хлопцям руки за те, що вони взагалі сьогодні грають, тому що, наскільки мені зрозуміло, там ціла заплутана ситуація в чемпіонаті Харкова, несерйозне ставлення деяких колективів, тут зробили свою справу в турнірній таблиці Лихоманка. Зрозуміло лише одне, Безлюдівка веде проти СКСМ боротьбу, зараз удар по воротам, погано зіграв голкіпер у цьому випадку. Рятував свою команду. Так от, Безлюдівка з СКСМ ведуть боротьбу за бронзові медалі. Зараз ще один гол. Радість вболівальникам забуває Олексій Солоб. За 5 хвилин до свистка на перерву. Рахунок 4-0. От, на користь символа. Ну, а символічні, називаємо їх так, ведуть відчайдушну боротьбу за титул чемпіона Харкова з командою ProDirect, чинним чемпіоном першої столиці України, який вже приїздив до Києва на фінальну частину Кубка України. Хлопці вийшли з групи, однак в плей-офф. Ну а тут ще один гол влітає у сітку воріт Безлюдівки. Ну і це 5-0, друзі. 5-0. В цьому матчі все зрозуміло. Забуває Сергій Лукашенко, автор голу Красеня на 11-й хвилині зустрічі. Так от, символ веде відчайдушну боротьбу за титул чемпіона Харкова з командою ProDirect. Ну і в турнірній таблиці, підсумками 6 матчів, у них рівна кількість очок. Будемо бачити, тут важко щось заздалегідь спророкувати, хто саме здобуде титул. Просто вбивають сьогодні воротаря Безлюдівки, сьогодні буде в нього дуже багато роботи.
Вже було в тому числі і дуже неприємно, такою як виймання м'яча з сітки власних воріт. Олег декілька разів врятував свою команду воротар, ну а його візаві з протилежних воріт там просто курить, власне. Ну от ще один непоганий сейв від голкіпера. Ну і цікаво, що вже мають своїх чемпіонів три міста в дев'ятку. Саме Львів, чемпіоном Львова став статус плюс, в Одесі тріумфував Наум. Ну а у Києві за два тури до фінішу оформив чемпіонство Донбас Енерго. Донбас Енерго. Ну і черговий гол влітає у сітку воріт Безлюдівки. Відзначається у нас Олексій Солов. От. І 6-0 рахунок. Так от, саме Донбас Енерго називають головним фаворитом змагань 14 жовтня, які відбудуться на дев'ятку арена у центрі розваг X-Park. У центрі розваг столиці України, в місті Києві, в X-Парку. На березі Дніпра в дев'ятку арена, два прекрасних манежі. Чекають на своїх гостей удар у ближній кут. Чи не перший постріл по воротам символа під кінець першого тайму завдають футболісти Безлюдівки в особі Антона Пашкова. Ну і Донбас Енерго. Дуже серйозний підхід до справи. Там майстерні футболісти, чимало гравців, які понюхали пороху на найвищому рівні, чинні володарі Кубка України. Тож, ким би не був представлений Харків, чи символ, чи продайрект поїдуть до Києва, але цього разу команді буде дуже і дуже важко. Тому що, наприклад, якщо проводити паралелі з попередньою фінальною частиною Кубка України, коли Київ представляли футболісти «Браво Плюс», яких здолали гравці про Дайрект ще в груповому етапі, якщо я не помиляюся. От, які взагалі не вийшли з групи тоді. Футболісти «Браво Плюс». Ну, я вам скажу так, ми всередині свого редакційного колективу і організаторського, ми розуміли, що «Браво Плюс» – це не та команда, яка може добре пройти марафонську дистанцію, таку як груповий етап, плей-офф і так далі. Тобто «Браво Плюс» чинний чемпіон, а ні, вже не чемпіон, вже склали офіційно свої повноваження «Бравісімо». Це той колектив, який може налаштуватися на один матч і зіграти його від суперника, на будь-якого суперника, в тому числі і такого майстерного, як «Донбас Енерго» або символ, або продайрект. Однак це не команда на довгі забіги, що власне і продемонстрував фінал Кубка України, де чемпіон Києва взагалі не вийшов з групи, ну і тріумфувала тоді запорізька «Нікма». Ну а продайрект тоді ще команда називалася, як зараз пробачає своїх суперників, Олександр Іванов. Тоді ще команда називалася, якщо я не помиляюся, «Компас», так і є. От. І, власне, тоді в півфіналі програла команда, якщо не помиляюся, «Одеській жемчужині». Ну, а в матчі за третє місце поступилася запорізькому «Металургу». І отак от, хоча от попередній, саме перший чемпіон, «Ран Юкрейн», чемпіон Харкова, все ж таки представляв першу столицю України у фіналі чемпіонату в дев'ятку. Тоді хлопці, така там серйозна міжнародна делегація футболістів. От. Переважно, я так розумію, студенти-інтернаціоналісти з різних держав, студенти харківських вузів. Тоді хлопці дійшли до фіналу, де поступилися київському «Урагану». Поступилися серйозним рахунком, 4-2. Ну і з серйозним рахунком поступаються вже футболісти Безлюдівки. 7-0, хет-трик Сергія Лукашенка. Можемо фіксувати в даному випадку. Приймає привітання 11 номер від воротаря, від Андрія Гануса. Ну, що ж, тренування з підвищеною відповідальністю буде для символа. Знову ж таки,
хочеться, щоб Суперліга Харкова була така ж конкурентна, така ж потужна, як Суперліга Києва, де, власне, зібрано 10 боєздатних колективів, які спроможні відібрати один у одного очки. Ну, цього сезону вирізнявся, звісно, Донбасенерго. Однак навіть Донбасенерго поступався одного разу, один раз зіграв з аутсайдером в нічию. Тож самі розумієте, що здатні на сюрпризи будь-хто. Ну, поки що бачимо велику прірву у класі між Безлюдівкою та Символом. Так само велику прірву між командами, які ведуть боротьбу за першу-другу позицію, та командами, які ведуть боротьбу за третю-четверту. Ну, відповідно, командами, які ведуть боротьбу за третю-четверту позицію та рештою колективу. Ну, але футбол – це саме та площина, дає місце усім рівням майстерності. Однак, ну, не знаю, як на мене, все ж таки, напевне, перспективи Харкова дуже-дуже хороші і дуже суттєві. Зараз саме перший тайм закінчився, ну вже продовжимо нашу трансляцію. Ну що ж, друзі, відновлюється наш поєдинок за підсумками першого тайму, рахунок 7-0. Абсолютна, тотальна, всеосяжна і беззаперечна перевага Символ. Однак маємо подякувати за сміливість, за якусь боротьбу, яку пробують нав'язати. От зараз саме, бачите, в підкаті Антон Пашков вибуває м'яч під ніг футболіста Символа. Заборонений підкат регламентом у нашому турнірі. О, ну, хоч якось б'ються, як можуть, так і б'ються гравці Безлюдівки. Ну і маю я вибачатися перед цими хлопцями, адже сказав, що їх значно менше. Незначно їх менше, там дві повноцінні четвірки на лаві для запасних є. Тож, власне, ну і прибули, бачите, прибули з вірою у власні сили, не знялися там, не злякалися, як інші колективи, які припинили свою боротьбу на чемпіонаті в дев'ятку. Ну і, власне, знову ж таки, робили зріз наші аналітики нашого чемпіонату. Чому саме цей такий фактор, що команда знімається по ходу боротьби? Ну і, власне, переважна більшість просто після того, як втрачають якісь шанси на медалі, припиняють боротьбу. Ну це не по-спортивному, це не по-чоловічому, друзі, якщо хочете. Тобто, ну, власне, треба мати честь, гідність і повагу до опонентів, до організаторів і, власне, догравати матчі. Якщо взявся ти за якусь справу, не хочеться цитувати відому приказку, так полюбляє один з наших доволі відомих депутатів,
власне, ну, взявся за справу і доводить її до кінця, то кажуть. Ну, черговий гол влітає у сітку воріт команди Безлюдівка. Сергій Володкович, якщо я не помиляюся, відзначається у цьому матчі 8-0 рахунок. От. І, власне, ну тут цікава ситуація. Зараз розбираються організатори, як з тим усім боротися. Звісно, що якби команди більш дисципліновано відносилися до справи, догравали матчі того чи іншого сезону до кінця, можна було б вибудувати ієрархію, можна було б зробити кілька ліг, або, наприклад, як у Києві. У Києві, друзі, у Києві 8 ліг. 8 ліг і пропозиції для всіх рівнів абсолютно. Від про, від полупро, напівпро, якщо вже геть українською там. От, і до взагалі футболістів, які приймають м'яч з 5 дотиків, там, ну, не знаю, для них це там легка атлетика, там якась переважна, потрусити там, не знаю, на вихідних. Але для всіх є пропозиція. Футбол це така штука, де кожен має право на якусь свою самореалізацію. От. Ну а якщо безвідповідально ставитися до справи, то звісно не можна вибудувати якогось нормального яскравого свята. Ну, є там кілька секретів, що робити з тим усім. Сподіватимемося, що ну, в перспективі вийдемо ми на стабільні збори, на стабільні виступи, дисципліновані виступи спочатку і до кінця для усіх колективів. Тим паче, що у Харкові ну, хороші чемпіонати, два сезони поспіль були. От, однак цього сезону якась чорна кішка перебігла, хоча котів я дуже і дуже люблю, і кішок. Є в мене і кіт, і кішка, то, власне, без жодних нарікань до цих представників флори і фауни. Спроба вибігти в контратаку від Антона Пашкова, ну і зустрічає він серйозний спротив в особі Дмитра Адаменка. Спокійно бере свої очки символ, спокійно робить ще крок на зустріч до столиці України, але знову ж таки ще сьогодні грають їхні прямі конкуренти. Пашков класно відбирає м'яч. От перша загроза, реальна, суттєва, хороша загроза воротам суперника. Від Пашкова пробиває він з лівої ноги, прицільно, потужно, але не точно. Ну і в воротах вже Євген Кучетигов. Я так розумію, відбулася зміна голкіпера за підсумками першого тайму. Це не він зараз приймав на себе цей удар. Але трішки не влучують, бо що не говорить гравець Безлюдівки. Ну і не втомлюється підтримувати власних фанатів, вболівальники. Сподіватимемося, що ну, і Донбасенерго також у статусі чемпіона запрошуватиме своїх фанів. Що там, автогол? Автогол, залітає у сітку воріт Безлюдівки. Ну і якщо чемпіону Харкова теж вийде в нього зробити так, щоб їхні вболівальники також разом з командою приїхали до столиці України, будемо тільки раді, будемо організовувати якісь зустрічі, не знаю. Ну, власне, знову ж таки, тут ще питання, хто буде тим чемпіоном Харкова, чи Продайрект, чи Симбі. Це зрозуміло, в цьому матчі саме той випадок, коли одні не хотіли, інші не могли, але, все ж таки, давайте будемо відвертими, не зупиняються футболісти Символа, не кидають вони обертів. Наприклад, деякі команди, в тому числі той такий ураган, який я сьогодні пригадував, ну, це принаймні тоді, коли були ще матчі, де була серйозна різниця у класі між командами. Ураган забивав 3-4 м'ячі, ну і давав якось так пограти супернику, не знаю. Ну, не був він таким холоднокровним. Знаєте, полонених не брати, от зараз Символ саме так грає. Але, знову ж таки, ну, тренування з підвищеною відповідальністю. Можливо, стоїть завдання набити різницю, захистити свої ворота. Ну, до речі, інтрига, наприклад, чи зможе взагалі сьогодні забити без Безлюдівка. Таку інтригу ми, наприклад, знаходимо. Ну і підсумовуючи тему зняття команд у чемпіонаті Харкова, маю сказати наступне, що усі ми через це проходили, в тому числі в Києві теж декілька сезонів було
не було стабільно. Тобто команди змінювалися, команди могли знятися там по ходу турніру і так далі. Однак в перспективі залишалися просто, знаєте, є свої колективи, є не свої. І от команди, які вважали, що це їхні турніри, вони тут мають бути щосезону, в підсумку збили кістяк, і ми отримали дві хороші ліги, дві боєздатні ліги. Ну і вже це був сезон, якщо я не помиляюся, 2015 року осінній. І взимку з 15 на 16 рік в Києві вже заявили додатково ще 15 конових команд. Ну а весна 16-го взагалі нас просто розірвала на шмаття столицю України. Там 71 команда, по-моєму, бувається буквально за півроку такий стрибок. Тож традиційно ті команди, які виступають у нас, ми тримаємося як на тих китах, на цих колективах. Тож, власне, я думаю, що разом усе у нас вийде, і Харків також матиме повноцінний нормальний чемпіонат, де за титул чемпіона змагатимуться як мінімум там 5 колективів, хоча б із дивізіону в складі 10 команд. І таких дивізіонів має бути не один, не два і навіть не 5. Знову повторюся, перспективи у цього міста є, і команд у цьому місті більш ніж достатньо. Питання лише до власності сили волі тих колективів, які вирішують для себе заявитися до нас на турнір. Не можуть вийти з оборони футболісти Безлюдівки. Рахунок 9-0, нагадаємо, на користь Символа. Ну і зіграно вже три четверті поєдинку, залишається хвилин 10 до фінального свистка. І все одно женуть вперед своїх улюблених клубів уболівальники. Зараз не проходить розрізна передача. Порушення правил фіксує арбітр. Ну, там блокування було від Сергія Комісарова, капітана Символа. Підбирає м'яч Солоб. Простріл на дальню стійку, там захисника влучає футболіст Символ. Уже порожні ворота розстріляє Олександр Іванов на 35-й хвилині. 5 хвилин залишається у нас до фінального свистка, друзі. Рахунок. Що рахунок? Рахунок красномовний. 10-0, друзі. 10-0. Дубль від Андрія Яковенка, по одному м'ячу Олексій Солоб, Сергій Володкович. Хет-трик оформив Сергій Лукашенко. Ще один гол Олександр Іванов. Ну і дубль на рахунку Сергія Комісарова, який поклав початок цьому погрому. Своїми двома влучними ударами на другій і четвертій хвилини. Кутовий. Передача не доходить до Комісарова. Чергова спроба вийти з-під серйозного пресингу футболістів Безлюдівки. Однак не вдається цього зробити. Хороший комбінаційний футбол. Поганий удар по воротам влучає в сітку, однак з зовнішнього боку гравець Символ. Комісаров простріл, забіг за лінію м'яча там. Тут такий футболіст, який загрожував воротам, це Артем Тарас. Ні, це Дмитро Адаменко. Лукашенко на правий фланг.
Роздалеку на місці воротар. А чи не було там порушення правил, друзі? Зіграв, так, зіграв руками далеко за меж штрафного, і чи не буде жовтої картки за такі дії голкіперові? Так, наказує воротаря символ Євгена Кочетигова арбітр, цілком заслужено. Ну і найкращий шанс за весь матч, напевно, у Безлюдівки штрафний. Доворіт дуже і дуже близько. Ну, яке рішення? Ну, зрозуміло, що там масовану стінку вишиковує воротар. Цікаво, яку функцію виконує той футболіст, який всі ці воріт? Капітан команди там. Ага. Ну і нічим закінчується цей небезпечний штрафний для гравців Безлюдівки. Це стандартне положення. Відрізають зараз зайвого. Кидання на шу половину поля встигає. Таке не проходить, друзі. Таке не проходить в такому матчі. Махлоєв не дав себе обіграти в такому піжонсько-бразильському стилі Антонові Пашкову. До слова, звертаю вашу увагу на антропометричні дані. У порівнянні з суперником просто гренадери. Такі справжні дядечки, як от дитячої лічилки, рахівнички, дядя Стьопа Вілікан. Такі от кремезні дядьки у складі символа. Середній зріст, напевно, там 1,80 з копійками. Ну і черговий гол, вітаю все-таки воріт. Бідолашний Безлюдівки, 37-ма хвилина. Це і Комісаров після розіграшу стандарту, 11-0. Так от, ну, серйозна різниця у зрості, у потужності. Це теж дуже важливо у футзалі, тому що корпус вирішує дуже багато питань у цьому виді спорту. Ну, отак. Отак от грає. Отак от грає Пашковий, так грає Лукашенко, який оформлює покер, або каре, як ще називають представники моєї професії. Від того різниця не міняється. 4 м'ячі на рахунку Лукашенка. 12-0, друзі, залишається грати лічені хвилини до фінального свистка. Ну, дограють уже відверто футболісти Безлюдівки доволі давно, дограють цю зустріч, однак. Формат є формат, і по протоколу варто відіграти стільки, скільки це передбачає регламент. Тобто два тайми по 20 хвилин. Ну, знову ж таки, близько 2 хвилин залишається до фінального свистка, рахунок 12-0. Пашков, передача на хід, не проходить. І заміна для символа. Яковенко. Солоп. Вихід 3-1. Фактично не проходить передача у напрямку Костянтина Пазича від Антона Пашкова. Хоча могло бути небезпечно. Пашков, удар здалеку, не влучає у площину. Черговий удар, черговий кутовий для символа. Единая!
Відбір грає Дмитро Адаменко зараз, ну, вже важко коментувати кінцівку цього поєдинку. Будь-які питання зняті, я ж кажу, лише одне відповідне питання, що вдасть цього престижу. Безлюдівці, ну, з цим також поки що проблеми, і воно цілком зрозуміло, тому що атакувати хлопці і символ вміють, але не менш вправно вони вміють і захищатися, в тому числі і ворота триматися в ворота на замку. Можливо, зараз кутовий. Кутовий. Обрізка і 3 в 1 вихід. 3 в 1. 3 в 0 вже. Зараз далеко, не точно. Ще замикав там дальню стійку футболіст символ. Не отримав він передачу. Удар. От на місці вже воротар. Символічних. І ще один кутовий. Ніяк не заспокоїться, Пашков сьогодні. Ну от намагається він такими фінтами прибрати гравців символа. Ну, все, фінальний свисток, друзі, 12-0 рахунок. Я вам дякую за увагу. До наступних зустрічей.